На 20 тисяч інфікованих зростає кількість хворих на СНІД щороку. Тому й актуальність проблеми в Україні не зникає. На Закарпатті з інфекцією живуть майже 600 осіб. Щоб вони жили повноцінно та якісно, медики намагаються підтримувати їх здоров'я завдяки антиретровірусній терапії. Вони всі отримують терапію вчасно, в повному обсязі. Терапія видається безкоштовно, вона забезпечується за рахунок державного бюджету. Забезпеченість наразі є в повному обсязі. Ми стараємося повернути якість життя і спосіб життя цих людей на той рівень, який був до інфікування. Причина інфікування СНІДом залишається проституція, яка змінила попередню – наркоманію. Є певний процент, безумовно, коли передається через кров, через шприци, через різні медичні маніпуляції і не тільки. Але, на превеликий жаль, з 2008 року джерелом інфекції являються, скажімо так, люди, які надають послуги у сфері інтимних послуг. От через них тепер іде. Обличчя наркомана замінилося гарним жіночим обличчям. Щоб уникнути зараження, медики наполегливо рекомендують вести здоровий спосіб життя та не займатися незахищеним сексом. І для попередження ще більшого розповсюдження – перевірити свій ВІЛ-статус. Хто бажає отримати додаткову консультацію чи психологічну підтримку, може звертатись до соціальної служби, де фахівці здійснюють і координаційну роботу. У нас є і психолог, і юрист, котрі можуть надати консультацію. А також ми можемо переадресувати клієнта відповідно до його потреб, чи в медичний заклад, чи в якусь іншу установу, відповідно до тих питань, які виникають у наших клієнтів. Щороку до соціальної служби Ужгороди звертаються до 4 таких пацієнтів. У страху великі очі, коли потрібно зважитися на медогляд. А коли ВІЛ-статус ще й підтверджують лікарі, то й поготів. У таких ситуаціях психологи радять не втрачати самоконтролю, а ще краще знайти однодумців, з якими можна поговорити про свою проблему. Треба зупинитися і зрозуміти, яку емоцію вони відчувають. Тобто, що я зараз відчуваю? Це розпач, образа, злість на весь світ. Дозволити собі знайти людину або групу людей, де вона може про це говорити. Тобто з цією емоцією, легалізувати цю емоцію і розмістити її в якомусь такому безпечному середовищі. Психолог Аніта Соскида продовжує. Люди хворі на СНІД часто приховують свій статус через осуд з боку інших, через їх байдужість і закриваються від світу. Ми вирішили опитати жителів Ужгорода, як вони ставляться до ВІЛ-позитивних. І ось що вони кажуть. Нормальне, позитивне, не можу сказати, що негативне. Тому що СНІДом заразитись може людина не, і не бажає, чи того, і ведучи нормальний спосіб життя. Ніхто від цього не застрахований. Ну, тому що вони люди, кожна людина може захворіти любою там хворобою, а це, ну, різні є хвороби. І, як кажуть, різні характери людей до ставлення цих хворих. А так вони нормальні люди. ВІЛ-інфікована людина для мене – це людина така, як і всі інші ВІЛ-негативні. Я з розумінням і толерантністю ставлюся до таких людей. Я прекрасно розумію, що є проблеми на даний момент, особливо в нашій державі Україні. Наскільки мені відомо, це вона займає одне з перших місць по кількості інфікованих ВІЛ в країнах Європи. І про це треба говорити, про це треба пам'ятати, а до людей, які зіткнулися з цією проблемою, треба ставитися толерантно. Вони такі, як і всі ми. Аби вкотре привернути увагу до проблеми СНІДу, до Всесвітнього дня боротьби з інфекцією небайдужі влаштували акцію. Беруть участь навіть школярі. Вони роздають перехожим стрічки та флаєри з необхідною інформацією. Ми хотіли нагадати, що є така хвороба, щоб не оминати людей, це вам. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ми хотіли вам нагадати. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ми хотіли це знати. І ми хотіли вам нагадати, що є така хвороба. Самі школярки добре знають про інфекцію, що вона не передається побутовим шляхом. Та кажуть, у школі вчителі розповідають їм про цей недуг та як його уникнути. СНІД – це невиліковна хвороба та є деякі лікарства, які можуть подовжити життя до тих людей, які заражені.
ті, хто заражені СНІДом, не можна з ним, ну, зазвичай заражаються СНІДом, коли одним шприцем користуються декілька людей. Ця хвороба дуже поширена в Африці і пішла на всі континенти. Так, вона почалася в 20-му столітті в Африці, і зараз хворіють понад 40 мільйонів людей, і померло 23 мільйони. Не боятися їх і не бути до ними якимись черствими, злими, адже вони такі ж самі, як і ми. Присутні також запалили лампадки та помолились за померлих від СНІДу.